Пане Володимире, отакі от заяви, все от вони, чи вимоги, може навіть, як от робить пані Безугла, вже не вперше. Вони ставлять крапку в цьому суспільному договорі. Все, ось у нас після цього моменту почнуться, ну я не знаю, не називати це ж передвиборною кампанією, але ось такі суперечки в суспільстві. Я думаю, що про жодну передвиборну кампанію в той час, поки в нас йде оборона. Ну це я так країни. Назвав, пане Володимир. Ви розумієте, про що я, коли кожен піариться так і розказує про свої бачення і решту речей. Я розумію, але ну, ми ж розуміємо, що це що народний депутат це політик. І заяви народного депутата можна сприймати з політичної точки зору. Так от я нагадаю про те, що до того моменту, поки ми обороняємо нашу країну від ворога і від окупанта, ні про які вибори, ні про які політичні ігри ще йти мови не може, в принципі, взагалі з вуст політиків в першу чергу. А відносно дій цієї, як би так висловитися пом'якше. Народний депутатки, пане Володимире, її же брав народ. Так, цієї панночки. Я не буду давати оцінку її психічному стану і її висловлюванням, хай то роблять лікарі. Але з точки зору юриспруденції, я просто сьогодні скажу нашим глядачам про те, що я відправив заяву на генерального прокурора відносно внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 435-1 Кримінального кодексу. Це образа військовослужбовців, це виготовлення матеріалів, які дискредитують, які ображають військовослужбовців. Перша і друга частина цієї статті. І там іде санкція цієї статті, передбачає або обмеження волі від 3 до 5 років, або позбавлення волі на той самий термін. Крім того, мені здається, що в діях Безуглої прямо передбачається знищення нашої обороноздатності, бо ці нападки на головнокомандуючого є не чим іншим, як дії по дискредитації наших сил оборони, наших, взагалі нашого військового командування. І ми це бачимо, прослідковуємо постійно. А це вже трошки інша стаття кримінального законодавства, це вже стаття 111 «Державна зрада». Тому я би застерігав цю народну депутатку перед тим, як виходити з якимись геніальними висловлюваннями, познайомитися із кримінальним законодавством, а далі діяти в межах і спосіб, який її наділила наша держава. Бо оці вже дії, їх треба зупиняти. Причому зупиняти не тільки через дописи в Фейсбуці, не тільки через реагування в якихось коментарях, а ці дії треба зупиняти з точки зору того, як то передбачено в українському законодавстві. Я очікую від політичної партії «Слуги народу», до якої відноситься Мар'яна Безугла, реакції, безумовно, на її взагалі оці всі висловлювання. Бо, знаєте, коли вони говорять про те, що та то вона сама, ми до того не маємо відношення, то якраз ця панночка делегована фракцією «Слуги народу» до оборонного комітету. От, пане Володимире, це багато зараз лунає коментарів, ну і навіть от пан Жорін каже, ця панночка не має відношення до армії. Можливо, до армії немає прямого, але ж комітет відповідний же в Верховній Раді, вона є членом оборонного комітету, це ж серйозно насправді. Але ми ж бачимо звинувачення безпідставні, якщо тут звинувачення підставні, то має бути заява до правоохоронних органів відносно дій нашого головного командуючого. Відносно того, що він діє або не діє, для того, щоб провести перевірку, а не оці огульні заяви, які робить пані Безугла на всіх можливих і неможливих майданчиках. Вона заступник голови комітету, ну якби це серйозна ж посада. Це дуже серйозна посада, і це ця особа займає особливо відповідальне становище, це є обтяжуючими обставинами відносно вчинення кримінального правопорушення. І на це я хотів би так само звернути увагу. Вона має доступи до дуже великого об'єму інформації через те, що вона є членом цього оборонного комітету. І ми вчора вже бачили заяву представника президента в Верховній Раді, народного депутата Веніславського, який вже так само відреагував і сказав про те, що ну, мабуть Безуглі просто не місце в оборонному комітеті, бо це може нести загрозу. Я хотів би, щоб все-таки фракція, щоб все-таки партія відреагувала як можна швидше на ці вкиди, безумні вкиди народної депутатки Безуглої, і щоб їх все-таки якось реакція з точки зору політикуму там так само була, бо Безугла є якраз представником цієї партії.
Пане Володимире, а чому, на ваше бачення, от, ну, навіщо це робити? От навіщо? Навіщо перетворювати військових на політиків? Навіщо політикам розбиратися в військових справах? Загалом, як ви бачите, навіщо вона робить такі заяви? Ну, якщо ми говоримо про конкретний приклад і про конкретну Мар'яну Безуглу. Мені здається, що це умисні дії на підрив нашої обороноздатності. Мені здається, що для того, щоб когось зробити політиком, то треба спитати зразу тієї особи, що вона, в принципі, десь в своїх планах має стати політиком, чи в даному випадку Валерій Федорович займається обороною держави, в принципі, він політичної діяльності ніякої не веде. І я думаю, що якщо він почне раптом цю політичну діяльність, то про це ми побачимо всі зразу, і там не треба буде про те додатково повідомляти комусь із народних депутатів будь-якої фракції. І я впевнений, що результат їх здивує, причому здивує дуже сильно в різні боки. Але оскільки ми не бачимо політичної активності від нашого головнокомандуючого, він займається обороною країни, ті офіцери, ті генерали, які займаються так само обороною країни, я не бачу їхні ніякої політичної активності чи політичної діяльності в цих речах, ну, як мінімум, безглуздо. Пане Володимире, і ще ось наостанок. Пам'ятаєте, як починалося це все повномасштабне 24 числа, потім пізніше з'явилися статті західних видань про те, що Валерій Федорович не показував і не розказував навіть американським союзникам, як він буде діяти і що буде робити українська армія, ну, цей план захисту, бо не довіряв нікому і щоб не витікали нікуди оці ось задуми і зрештою плани, які по факту були втілені в життя і ну, дещо максимально успішно. Скажімо так. І от зараз пані Безугла каже, що не розказує нам він на 24-й план, на рік план. Так може це і, ну, якби і республіканці кажуть про те, що розкажіть нам чіткий план, ми будемо розуміти, як нам підтримувати Україну чи не підтримувати в зв'язку з нереалістичністю. Я до того, що це може гра на оцьому фланзі західної підтримки наших західних партнерів від пані Безуглої. Мені здається, що вести мову про планування військових операцій, тут точно мають бути учасниками цього процесу військові, а не цивільні, навіть із статусами народних депутатів, іноземних політиків, будь-якого рангу, взагалі будь-якого статусу. Мені здається, що будь-які військові операції, вони мають плануватися, здійснюватися, впроваджуватися виключно військовими, бо якраз військові за них несуть безпосередню відповідальність, і там не є... На кону там стоять не просто якісь заяви незрозумілі, а мова йде про життя наших оборонців, мова йде про захист нашої країни, вести мову про якісь отакі, знаєте, загравання відносно якихось планів, ну, воно трошки виходить за рамки взагалі здорового глузду. Крім того, я нагадаю, що серед мистецтв ведення війни є одною з складової, є мистецтво обману, бо нам одна з основних задач – це обманути противника для того, щоб противника ввести в оману, для того, щоб противник не розгадав нашого військового задуму. Це ж не для кого не секрет, це теоретичні основи взагалі військового мистецтва. І тут немає нічого дивного і немає нічого взагалі якогось незрозумілого відносно того, що головнокомандуючий не оприлюднює, не показує, не розвішує плакати відносно того, а де ж буде наступ, а де буде оборона і так далі. Оці карти імені Лукашенка, зараз я вам покажу, откуда готувалось наступлення. Ну, я думаю, що ми просто з цього всього вже потихеньку цих анекдотів наїлися, а коли мова йде про оборону нашої країни, то, відповідно, ця історія, вона має надвисоку секретність і показувати йому комусь узгоджувати і з кимось. Ну, я думаю, що тут головнокомандуючий сам приймає рішення, яку з частин цих операцій він може комусь показувати, а яка частина залишається скритною, а яка частина буде той, яка буде вводити в оману нашого ворога. Тому тут абсолютно нормальна ситуація, перша. А другий момент, народний депутат будь-якого рангу, будь-якої фракції, партії і так далі, не є тим, з ким головнокомандуючий проведення бойових дій узгоджує карту військових операцій, узгоджує карту планування захисту і оборони нашої країни. В будь-якому випадку, якщо є питання в когось до військового керівництва нашої країни, то хай Безугла звернеться до Верховного Головнокомандуючого, до президента. І, в принципі, президент, я думаю, що їй дасть якусь відповідь, якщо, в принципі,
якщо, в принципі, зверне увагу на цей весь безлад, який твориться останнім часом у Верховній Раді. А я ще раз повторюся, я очікую, дуже сильно очікую найближчим часом реагування політичної партії «Слуга народу» відносно їхньої членкині, відносно тих дій, які вона вчиняє на дискредитацію нашої країни, на дискредитацію наших сил оборони і головнокомандуючого. Пане Володимире, дуже вдячні вам за ваші роз'яснення, пояснення. Ну і слідкуємо разом з вами, впевнений, за цими процесами. Вони насправді дуже важливі в нашому суспільстві. Володимир Мартиненко, експерт з питань безпеки, доктор філософії у галузі права, доєднувся до нашого ефіру.